Друзі, дякую, що дивитеся. 24 канал. Мене звати Владислав Новіков, і ми продовжуємо інформаційний ефір, говорити про те, що відбувається. Як і обіцяв, в цій годині будемо говорити з політологом, якого долучимо буквально за декілька хвилин. Ну, а поки основні цікаві новини, давайте от спостерігаємо за тим, як павуки продовжують один одного їсти. Це я кажу про Пригожина і його політичні амбіції, які він успішно втілює в медіапросторі. Ну, почнемо, мабуть, з того, що він почав говорити, що війна потрібна була для того, щоб купка людей, ну там інше слово використовується, поторжествувала і попіарилась, показати, яка вона сильна армія, а Шойгу отримав зірочку. Ну і ми бачимо, як він продовжує атакувати Шойгу і, скажімо так, компанію. Напрямо Путіна він, звісно, не атакує. Дуже багато тест там він сказав, які ми будемо розбирати. Він казав, що війна потрібна була для того, щоб психічно хворий отримав зірку. Війна потрібна була для олігархів. 60 знищених леопардів – це брехня. Усе, що ми знищили, 2 леопарди плюс кілька Бредлі. Досить цікаво відкриває нам інформацію. Ну і от досить свіжа інформація про Пригожина. Вона має такий зміст. Пригожин звернувся до слідчого комітету зі скаргою на міністра оборони Шойгу і начальника генштабу ЗСРФ Герасимова. Він звинувачує їх у геноциді російського народу. Ви тільки подумайте, які там викрутаси ці роблять. Так, це ті самі заяви на Герасимова і Шойгу, згідно з якими вони мають відповісти за геноцид російського народу, вбивство десятка тисяч російських громадян і передачу російських територій ворогові. Причому передачу навмисно так само, як і вбивство російських громадян і геноцид. У Шойгу геноцид за національною ознакою, розповів у голосовому повідомленні Пригожин. Ну, знаєте, тут тільки я можу додати таку інформацію від нашої сторони, яку сказав генерал Сирський, що дії Вагнера були для нас несподіваними, тому що Вагнер зміг домогтися своїх успіхів за відносно незначною кількістю військ. Тепер ми знаємо, на чому ґрунтувався їхній успіх. На страху вас могли миттєво розстріляти на місці, якщо ви покинули поле бою і не виконали своє завдання. От цікаво, от у Пригожина те, що він там кувалдою відпрацьовував і страчував в своїх же, теж підпадає під геноцид російського народу. Ну, питання відкрите, як і відкрити оцей плацдарм суперечок. Ну, як і обіцяв, долучає політолога Олег Саакян, долучається до ефіру. Олег, вітаю вас. Також радий бачити і чути. Давайте поговоримо про те, що відбувається з ядерної точки зору, от всі ці ситуації. У Сенаті США запропонували визнати застосування ядерної зброї РФ в Україні нападом на НАТО. Якщо Росія використає ядерну зброю або підірве АЕС, щоб зупинити контрнаступ ЗСУ, таку атаку країни НАТО мають вважати нападом на Альянс. Відповідний проєкт резолюції в Сенаті зареєстрували демократ і республіканець. Давайте от більш детально. Звісно, це проєкт для нас дуже важливий, але це поки проєкт. Чи стане він таким важелем і набуде цієї юридичної сили? Бо, ну, якщо кажемо так, то це фактично вже вступ в НАТО. Ну, не зовсім вступ в НАТО. Не зовсім, але досить близько. Так. Гарантій. Це певний рівень гарантій, тому що принаймні від ядерної зброї. Скажімо так, це Будапештський меморандум здорової людини. Те, як це рішення могло би виглядати в своїй реалізації і, власне, на місці чого воно може з'явитися. Але ви абсолютно праві, це поки що проект. Позитивно, що він подається від парламентарів з двох політичних партій, ворогуючих Сполучених Штатах. І, відповідно, це ознака єдності в цьому двох партій, двопартійної підтримки, принаймні на індивідуальному рівні. Раз. По-друге, важливо, що це зараз з'являється як частина порядку денного, який примушує, стимулює, зокрема, і американську владу, і перш за все законодавчу владу Сполучених Штатів, до того, щоб випрацювати алгоритм дій і реагування на випадок використання Росією ядерного фактору, чи то терористично, чи то використання ядерної зброї. Для того, щоб Росію чекала розплата. Зрозуміла, визначена заздалегідь розплата за використання ядерного фактору. І це як елемент стримування. Тому що кволою чи відсутньою реакцією на підрив Росією Каховської греблі
Захід фактично сам запросив Путіна до того, щоб шантажувати Запорізьку атомну електростанцію, оскільки це породило ілюзію безкарності можливості здійснення такого злочину. Є, звісно, позитивна сторона, одразу зазначу, що те, що Захід не змінив жодних планів по підтримці України, не моргнув, не дрогнув, як сказали би в Росії. Це також є такою німою, але сильною відповіддю Росії. Але те, що не було покарання, це відкрило двері для того, щоб ескалювати ситуацію, продовжувати шантажувати тепер же атомною тематикою. І тому така резолюція, її проект, це стимулювання американських еліт до того, щоб сформулювати жорстку хорошу відповідь. Те саме відбувається і на європейському континенті, в різних європейських державах також зараз ціла низка друзів України і просто відповідальних політиків, активістів, журналістів підіймають питання ядерного шантажу і потреби реагування на нього рівно для того, щоб максимально все зробити, щоб не допустити Росію використання цього терору. Це дуже суттєва і серйозна гарантія. Давайте назвемо її програма «Максимум», до чого ми можемо в цьому питанні намагатися йти. А програма «Мінімум»? Зрозуміло, що, мабуть, це відповідний законопроект так і залишиться законопроектом. Можливо, ні, можливо, так. Але все-таки це, скажімо, максимальний рівень, якого ми очікуємо від Заходу, від НАТО. Який мінімальний рівень, який ми можемо требувати саме в цій позиції ситуації ядерних загроз? Бо, як ви дійсно зазначили, квола була реакція на Каховську ГЕС. Я би, чесно кажучи, відмовився би від шкали максимум мінімум, тому що тут немає якусь, є мінімально необхідний, скажімо, пакет. І це має бути край болісно для Росії. І цей мінімум визначається тим, що є екзистенційно загрозливим для путінського режиму. Відповідно, реакція має бути такою, щоб вона загрожувала утриманню Путіним своєї влади. Тобто це може бути те, про що сказав, натякнув президент Зеленський, що узгоджена позиція, може навіть не публічно проговорена, але донесена чітко до російських еліт, не тільки до самого Путіна, але й до еліт ширше, що з моменту використання ядерної зброї Путін стає легітимною ціллю для на знищення не тільки для України, але й для інших держав, як загроза планетарній безпеці. Може бути такий інструмент. Може бути, наприклад, ізоляція Росії, повне ембарго, включаючи ті країни, які на сьогоднішній день дозволяють Росії виходити із під санкційної ізоляції. У випадку, якщо вони продовжують це робити, то вони отримують повний пакет і оголошуються союзниками ядерного терористу, і відповідно отримують повний пакет санкцій по собі. Я думаю, що окремим питанням є трек, по якому йдуть перемовини, це американо-китайські, оскільки Китай також не зацікавлений, про що говорили публічно, чорним по білому, китайські спікери, використання ядерної зброї. І навіть шантаж ядерною зброєю, м'яко кажучи, дратує Китай, тому що він є деструктивним з точки зору їх національної безпеки і інтересів. Тому тут може бути узгоджена позиція Китаю і Сполучених Штатів по відношенню до Путіна реагування на випадок використання ним ядерного тероризму. І це також може бути серйозним, оскільки якщо Китай закриває цю хвіртку в світ для Росії, то путінському режиму залишаються лічені місяці, дні, мільярди доларів на рахунках. Тобто лічильник пришвидшується виключно від рахунок часу назад, без можливості його поновлення, чи відновлення, чи поповнення. Тому це так абсолютно огульно, що називається, накидав декілька можливих варіантів, а їх, направду, декілька десятків, якщо не сотень, і можливі різні мікси між ними. Але ключове, що мінімально для України потрібно, це щоб Росія розуміла, що відповідь буде і буде для неї дуже болючою, для того, щоб для них підняти ціну використання ядерного фактору до того рівня, коли вона стає для них не тільки невигідною, але загрозливою. Ви кажете, що США і Китай можуть бути солідарними в питанні оцих ядерних питань. Я думаю, що на фоні того, що приїжджав Блінкен, і можна відмітити певне якесь потепління у відносинах, то в цьому сенсі, я думаю, що ми можемо розраховувати на певну швидку комунікацію між цими країнами по питанню ядерного характеру. Я на 100% певен, що комунікація по ядерній тематиці між Китаєм і Сполученим Штатом відбувалася саме в треку узгодження своїх позицій і можливого реагування. Чи це спільний пакет, чи це спільна позиція, чи це однакове реагування, мені невідомо, мені не доповідають, і грати тут в конспірологію і щось вигадувати точно не стану. Але те, що цей трек 100% працює, тут в мене повна певненість. І те, що було як комюніке
і коментування результатів зустрічі Блінкена зі своїми китайськими візаві, зокрема Сі Цзіньпіном, наштовхує на ці думки ще більше, оскільки там були слова про конструктивність, про спільну відповідальність, про знаходження точок дотику в тих питаннях, де є спільна відповідальність. А ядерна безпека – це точно спільна відповідальність. Росія, шантажуючи ядерною тематикою, сама штовхає Китай і Сполучені Штати до того, щоб вони наближувалися, принаймні, в темі ядерної безпеки. Пане Олег, от маємо теж от таку новину по цьому вектору, по якому ми спілкуємось. РФ передбала західні компоненти для озброєння на суму понад 20 мільярдів доларів в обхід санкцій. У більшості випадків закупівлі товарів подвійного призначення не проводилися безпосередньо, а проходили через Китай. Загалом Росія передбала технології 155 компаній зі штаб-квартирами у США, Європі, Азії та на Близькому Сході. Давайте розглянемо цю новину під призмою 11-го пакету санкцій і того ж Блінкена, який приїздив до Китаю. Чи дійсно, можливо, якось перекрити цей канал з урахуванням оцього нового пакету санкцій і оцього потепління в американо-китайських відносинах? Я думаю, що значною мірою можна перекрити, але не повно. Повноцінну ізоляцію Росії не буде. Це потрібно прийняти як факт і зрозуміти, що світ настільки глобалізований і завжди є можливості якимись манівцями обходити ключові магістралі, що це постійна гра в кота і щура, і вона буде безкінечно тривати. Ключове, щоб цих манівців ставало все менше і менше, вони стали складнішими і складнішими, і ціна їх, відповідно, зростала. На сьогоднішній день це недостатній рівень тиску. В Росії залишається ще ціла низка можливостей для того, щоб купувати для себе товари подвійного призначення. І ми побачимо, що коли спочатку агресія, це стало для Росії стресом, серйозним шоком, і в них знизилась кількість виробництва, вони могли її налагодити тощо. Але, тим не менш, за півтора роки з моменту повномасштабного вторгнення Росія адаптувалася до ситуації. Зараз, вже за даними української розвідки, Росія виробляє кількість ракет, наприклад, не меншу, ніж на початок агресії. Тобто вони по деяких параметрах навіть її наростили. Звісно, якби не було би санкційного тиску, вони би наростили би в рази десятки разів це виробництво. Тобто зараз це фактично знизило їх можливості в дуже багато разів. Але тим не менш, це все одно недостатньо для того, щоб Росія слабла, і для того, щоб Росія однозначно розуміла, що вони не зможуть тероризувати Україну, і для них стає недосяжним ця зброя. Тому що якщо вони можуть виробляти 5-10 ракет на місяць, це ні про що. Це недостатньо для того, щоб забезпечити свій воєнний задум. Сьогоднішня кількість їм дозволяє з певною мірою, з перебоями, скажімо, але тим не менш, досягати окремих якихось своїх там символічних, принаймні, пропагандистських цілей. І зрозуміло, що тут в фразі Блінкена, що їх непокоїть не державні, перш за все, а саме приватні китайські компанії, як можливість обходження Росією західних санкцій, фактично і було продемонстровано, що це питання підіймалося, і що Сполучені Штати чудово обізнані в тому, яку роль відіграють приватні китайські компанії. Але тут потрібно одразу повернутися і в інший бік, і сказати, ви ж і знаєте, які американські компанії постачають, і не тільки американські, але й з інших країн. Але коли ми говоримо про Сполучені Штати, то перш за все, звісно, американські компанії. І, відповідно, чи неможливо створити механізм на вході, скажімо, на першому ланці, коли ці компанії, щоб вони не постачали компоненти, не постачали обладнання, комплектуючи тим компаніям, які помічені в можливості роботи на Росію, або компанії, в які постачалася ця зброя, проходили ретельну перевірку на те, чи немає ризиків того, що вони можуть це передати Росії. І як тільки, якщо з'являється якийсь ризик, то такі поставки обрубалися. Відносно довго цей 11-й пакет санкцій домовляли, багато питань вирішували, і він був націлений, перш за все, аби оці дірки можливостей для Росії заткнути. Давайте от пояснимо нашим глядачам, що в тому 11-му пакеті, чи вдалося досягти оцієї мети? Повномірно ні, але серйозно просунутись. Там входять ці питання санкцій з приводу третіх, скажімо, країн, за можливість обходження санкційного тиску. Там докручується по питаннях якраз комплектуючих, по різних фінансовій сфері, наприклад, енергетичній. На жаль, там немає ключового. І от те, на чому варто звертати увагу. Там немає ядерної тематики, там немає ключових джерел надходжень для Росії
на сьогодні до бюджетних надходжень мається на увазі в сфері енергетики, тобто там немає розширення по тим питанням, які є найболючішими для Росії зараз. І отут от жодного прориву в 11-му пакеті немає. Він дійсно просто докручує гайки там, де вони трішки пролюфтувалися, або там, де з'явилися певні дірки, для того, щоб їх закупорити. Це не проривний пакет санкційний, але я думаю, що він також є достатньо відчутним для Росії. Все ж таки, санкційний тиск – це не зброя одного удару. Санкції – це стратегія тисячі порізів для того, щоб ворог поступово стікав кров'ю, але при цьому не міг задіяти проти вас повномасштабну свою силу і не розумів, що цей поріз може бути для нього фатальним через декілька кроків. Вираховуються ті санкції, як вони будуть впливати на російську економіку, і наносяться порізи точкові саме в ті сфери, які можуть дати свій ефект навіть не зараз, а через крок, які впливають на певні ланцюжки виробничі. І в цьому розрізі 11-й пакет все-таки, хоча і не настільки серйозний, як хотілося би, і не є проривним, але, тим не менш, він також є важливим. А ось інформаційний вплив і оці обмеження, як би ви оцінили і проговорили? Бо також боротьба на інформаційному фронті дуже важлива, і в цьому пакеті є певні обмеження. Ви абсолютно праві, і тут важливо те, що Росії рублять можливості до використання західних медіа і взагалі виходу в західний інформаційний простір для того, щоб розповсюджувати свою брехню. Ще до того, наприклад, дуже серйозним ударом по Росії стало заборона використання ретрансляції російських телеканалів європейськими супутниками, тому що більша частина російських каналів, наприклад, мовилися французькими супутниками. І це давало змогу їм провадити свою пропаганду Russia Today і різні свої перші канали по світові. Вони мали іноземні редакції, мовили іншими мовами, присутні були там в кабельних мережах, в готелях тощо. Їх повикидали. І це стало серйозним ударом під російську пропаганду. І зрештою ми бачимо, що наразі Російська Федерація тотально програє інформаційну війну. Так, вони можуть окремі інформаційно-психологічні операції проводити, окремі активні заходи. Періодично вони можуть дивувати. На жаль, наприклад, ситуацію з ГЕС можна було побачити, що росіяни дійсно підготувалися, і вони використали по максимуму західні медіа для інформаційних вкидів. Вони використали новий фактор, новий інструмент для інформаційного впливу, а Твіттер-канал американського пропагандиста Карлсона, який повністю відпрацював російські темники, чи як їх агент, чи як корисно використовуваний дурень. Але, тим не менш, це була дуже масована і серйозна атака, включаючи ще й підігрівання його самим Ілоном Маском, то, звісно, це зіграло вкрай кепсько. Тут Україна виявилася недостатньо готовою до того, що Росія може таким чином дивувати. Але якщо тотально взяти, то Росія серйозно програє інформаційний простір. І по обмеженню по роботі російських медіа на Заході це дуже серйозний крок, який абсолютно є послідовним в тому, щоб закрити ті ще не дозакупорені дірки, які залишалися для Росії. Будемо сподіватися, що результати не змушать нас довго чекати, і дійсно побачимо оцей відсутність цього інформаційного впливу Російської Федерації на території країн Заходу. Вона серйозна, і якщо її не буде, звісно, будемо очікувати на якісь зміни. Хоча, певним чином, звісно, завжди є аудиторія, яка не визначилась, але вже так багато часу пройшло, що, мені здається, ця аудиторія досить сильно зменшилась у своїй кількості. І кожна адекватна людина розуміє, що є що і хто є хто. Зокрема, давайте поговоримо про те, як США можуть схилити Україну до переговорів з Росією у разі провалу контрнаступу. Про це пише видання «Білд». Досить цікавий такий заголовок. Пишуть вони, що поки американським експертам складно судити про успіх штурмової операції, але якщо ситуація не покращуватиметься, то США можуть почати схиляти Україну до переговорів із РФ. От як ви вбачаєте собі цей сценарій? Дивіться, цей сценарій 100% буде розігруватися, чи він є сценарієм А, чи сценарієм Б, чи В, це лише питання часу, направду, але я певен в тому, що він не вдасться, і він, скоріше, є зараз маніпулятивним. Тобто його відігравання – це просто обов'язкова програма, тому що є частина все-таки населення на Заході, які очікують від своїх лідерів, що вони будуть робити кроки до того, щоб завершити війну якомога швидше, демонструвати, що якщо є хоча б якась можливість використати дипломатичний трек, то його необхідно використати.
ну, умовна категорія населення, які говорять, що мир за будь-яку ціну, при цьому не розуміючи, направду, якою ця будь-яка ціна є, і що не справжній мир може бути кривавішим від будь-яку війну, від будь-якої війни, але тим не менш ціна структуральні є. І всім не поясниш, не роз'ясниш, і тому європейські політики перестраховуються, і Сполучені Штати під час виборчої кампанії, гонки, також створюють для себе подушку безпеки. В тому, щоб якщо ситуація дійсно раптом, в силу якихось обставин, іде не за позитивним сценарієм, і ми опиняємося в ситуації, в якій або досягли певного глухого кута в воєнному плані, або щось, якась політичний катаклізм трапився на Заході, або ще якийсь фактор, то вони завжди можуть сказати, а тепер сідаємо за стіл. Але якщо ситуація не буде негативною, не трапиться чогось катастрофічного, то настане момент завершення українського наступу, мається на увазі літньо-осіння кампанія, наприклад, і вони скажуть, ну тепер можна було б, звісно, говорити про перемовини, але бачите, Росія неконструктивно налаштована. Або на сьогоднішній день певні здобутки дають змогу Україні просуватися далі. Або скажуть, що ми запропонували, Україна відкинула, і ми розуміємо і підтримуємо підхід, що саме Україна має вирішувати, коли і як сідати за стіл, повторюємо свою позицію, яку неодноразово сказали. Україна відчуває в себе сили і далі боротися, українське суспільство дає мандат їх владі. Ми запропонували, відмовилися. Тобто ситуація на сьогодні, як на мене, складається таким чином, що простору для того, щоб, наприклад, тиснути або примусити Україну до сідання за стіл переговорів, його немає. В силу багатьох обставин, я зараз не буду називати ці фактори, там, починаючи від союзників України на Заході, завершуючи нашу географію і фактором безпековим, є ціла низка аргументів, які говорять про те, що це неможливо зробити. І тому такі спроби, вони, скоріш за все, носять політичний характер наразі, і ризиків примусу України до перемовин я не бачу. Але те, що ця тема буде просуватися і будуть пробувати це зробити, тут в мене жодних, скажімо, сумнівів в цьому немає. Ну і тут дуже добре, що наш президент дав безапеляційну відповідь по цій темі, що жодних перемовин, поки ми не досягнемо своїх цілей Україна кордонів 91-го року. Це досить зрозуміло, чітко. Але от я повністю з вами погоджуюсь в тому сенсі, що і будуть і далі продовжувати оці красиві слова «мир за будь-яку ціну», «сідайте, говоріть» і так далі, і тому подібне. Але тут потрібно не обманюватися. Говорити треба тільки тоді, коли наша територіальна цілісність буде повністю відновлена. Давайте перейдемо до теми Пригожина, бо він тут нас порадував новою порцією заяв, за які йому, в принципі, новачком можуть намазати одне місце. Але от такі заяви є. Він почав знову, продовжив нашу ігу катити ось цю інформаційну бочку. Сказав, що війна була потрібна, щоб психічно хворий отримав зірку для олігархів, які керують РФ. Він спростував знищення 60 леопардів, сказав, що їх там було два і кілька всього лише на всього Бредлі. Ну і вишенка на торті, він подав заяву до слідчого комітету із проханням про арешт Шойгу та Герасимова. Як причину він зазначив, що Пригожин звинувачує він їх у навмисному геноциді російського народу, вбивстві десятка тисяч російських громадян та передачі російських територій Україні. Дуже цікаво такі заяви спостерігати від людини, яка розбиває голову своїм же кувалдою і погрожує розправою фізичною. Це ж теж громадяни Росії. Але, ну, то таке. Ну, що сказати, вболіваємо за обидві команди. Сподіваємось, що вони благополучно самоанігілюються і анігілюють один одного. З приводу новичка, єдине, що не погоджуюсь з вами, знаєте, по Навальному саме такий спосіб намазування був обраний вже не просто так, а як меседж того, що у Навального було достатньо тестостерона для того, щоб кинути виклик путінському режиму, ну, групі, яка стоїть за Навальним, скажімо, і частині спецслужб російських, і тому йому гульфік намазали спереду. У випадку репутації і кримінального реноме самого Пригожина, я думаю, що, власне, на його місці також труси треба перевіряти перед тим, як одягати, але може намазати з іншого боку. Але все ж таки, да, російські спецслужбійські війни, вони носять до певної міри такий, знаєте, трішки збочено-символічний характер навіть у використанні
утрут. Тому, звісно, Пригожин зараз, якби не мав гарантії безпеки, якби не представляв одну з серйозних груп внутрішньополітичних і економічних в Росії, якби це не була гра російських спецслужб, то, звісно, ми від нього би не почули би подібних слів. В даному випадку почався процес, про який казали ще на самому початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тоді я казав про те, що ця війна поховає путінський режим. Він поховає ту Росію, якою ми її бачили, тому що невдала воєнна кампанія, а було зрозуміло, що в Росії немає сценарія перемоги. Вони можуть випити дуже багато крові, вони можуть знищувати Україну, але вони не можуть перемогти. Відсутність самої перспективи перемоги запускає деструктивні процеси всередині режиму конкуренції. На сьогодні ціла низка груп обзавелися своїм силовим блоком, а своїми приватними військовими компаніями. Скердують гроші докупи для того, щоб їх мати на період боротьби всіх проти всіх. Накоплюють медійний ресурс, Пригожин тому підтвердження. Ще є різні Гіркіни, Стрілкові, різні губернатори і Рамзан Кадирови, які роблять рівно те саме. Всі готуються до того, що наступне керівництво Росії буде визначатися в битві ресурсами. Вже не буде транзиту влади за означеними правилами наступництва, коли є операція «Приємник», і Путін зі своїм малою радою визначає, хто ж буде цим приємником. Ну і кожні там декілька років запускає мульку про те, що от зараз вже операція вступила в силу, відповідно, давайте позмагайтеся, хто там за фаворитство буде боротися і кого мені власне потрібно призначити. Вони там скубуться собі, дивляться, хто зрадив, хто не зрадив, хто як робить, хто які моделі проявляє, потім зрізають частину, і Путін каже, я ще залишуся. Так от ця гра закінчилася з цією війною, а відповідно всі накопичують цей ресурс. Пригожин грає вже в національну політику в статусі кандидата в президенти РФ. Чи буде він кандидатом, чи не буде? Але він виступає зараз тараном в руках частини еліт, розхитуючи ситуацію, і говорить вже саме з позиції нібито кандидата в президенти. Флаг йому в руки або в інше місце. Нехай розхитує ситуацію далі. Єдине, що нам потрібно розуміти, що він нам не є союзником і близько. Він не є таким собі правдорубом в наш інтерес. Він є інструментом цинічним і дуже хитро, розумно використовуваним. Він є фасадною постаттю. Навіть той же самий Вагнер створював не він, створював Уткін. І всі чудово знають, що Пригожин є фасадною лідерською фігурою. Звісно, він відіграє свої там керівні ролі і функції, але тим не менш він не є моноосібним і вже точно не є ключовим власником навіть цього активу. І те, що його можуть використовувати і для інформаційно-психологічних операцій на напрямку України, і те, що це можуть виправдовувати отакий от високий рівень критики всередині. Те, що він може дезінформовувати український простір. І зараз, здобуваючи таким своїм нібито правдорубством бонуси уваги в Україні, впізнаваність в Україні, він потім може використати це проти нас, чи люди, які стоять за ним, можуть використати проти нас. Це також потрібно пам'ятати. Тому у випадку Пригожиних, Гіркіних, Стрілкових і всіх інших зберігаємо інформаційну гігієну. Радіємо, але не сильно, слухаємо, але не забуваємо, що це має все відбуватися там, за скляною стінкою в Росії, а коли ми цього торкаємось, тільки в резинових перчатках, даби цю заразу і хворі не принесли в свій дім. Ви дуже точно висловили мою думку, яку я на початку ефіру теж транслював, цитуючи Пригожина, тому що дійсно його дуже багато в нашому інформаційному полі, і певною мірою ці заяви можуть когось очарувати. І от щоб не розчаровуватись потім, потрібно дуже зараз розуміти, що це люди, які віддають накази вбивати українців, чи віддавали ці накази, вони повністю проти України, вони разом з тим, що нам подобається чути в їх заявах і в їх гризні, вони зазначають кожного разу, що це їх територія, що це не Україна, що і так далі. Тому потрібно це розуміти і пам'ятати. І ви дуже влучно сказали, я також в тому сенсі хотів би звернути увагу наших глядачів саме на це, щоб використовувати оцю гігієну, коли контактуєте з цією інформацією від цих людей. Пане Олег, я дуже вам дякую за ваші думки, за цю цікаву розмову. Долучайтесь до нас ще. Бажаю вам гарного вечора. Навзаєм. Дякую.
Олег Саакян, політолог, долучався до ефіру 24-го каналу. Ну, а ми продовжуємо говорити на важливі теми. І от одна з них стосується сьогоднішнього засідання РНБО, яке було скликано нашим президентом. В центрі уваги були проблеми доступності укриттів, а також заходи боротьби з корупцією у судовій системі. Ну, і з цього випливає ще низка цікавих новин. Керівник президентської фракції у Верховній Раді Давид Арахамія ініціює перевірки всіх українських ТЦК після публікації розслідування журналіста Михайла Ткача про одеського воєнкому, якого виявили елітну нерухомість у Європі. Про це нардеп повідомив у власному телеграм-каналі 23 червня. За його словами, у нього просто пропала мова після перегляду розслідування. Ну і зможемо зараз цитату пана Давида Арахамія заслухати. Подивився розслідування Михайла Ткача про військома. У мене просто відняло мову. Як член Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, ініціюю розгляд цього випадку і детальне його висвітлення в засобах масової інформації. Готую звернення до правоохоронних органів і беру під особистий депутатський контроль хід розслідування. Паралельно ініціюю звернення до уповноважених органів, щоб провести аналогічні перевірки стосовно військомів усіх областей. Просто в шоці від цинізму того, що відбувається. А також і відреагував наш президент. Володимир Зеленський дав термінове розпорядження Валерію Залужному звільнити начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Євгена Борисова, якого виявили ось цю вілу в Іспанії. Про це президент України повідомив після сьогоднішньої ставки. От такі маємо новини. Друзі, ми не забуваємо, що війна триває, що потрібно допомагати нашим військовим, як можете, фінансово, інформаційно, і аби ми розуміли, що саме відбувається це на полі бою, ми долучаємо військових з передової. Це Микола Волохов, позивний Абдула, командир підрозділу ТЕРА. Пане Микола, я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю вас, героям слава! Давайте поговоримо про те, що зараз відбувається на передовій. Досить гаряче, різні напрямки, різні ситуації. От хотілося б дізнатися, якщо можна цю інформацію нам розповісти, де саме зараз ви знаходитеся, що саме зараз на вашому напрямку відбувається? Знаходжуся я десь під Бахмутом, мабуть, буде коректно сказати, на Бахмутському напрямку. Що в нас відбувається? Взагалі все досить непогано. По відношенню до останніх 4-5 місяців динаміка зараз досить позитивна. Ворог зупинений, ситуація стабілізована. І я би так навіть сказав, трохи оптимістично, але що з часом, точно ніхто не скаже коли, але можливо, що і перейдемо до контрнаступальних дій, більш масштабних, ніж ті, які ми щоденно зараз проводимо. Зараз ми також цим займаємося, але це сотні метрів звільненої української землі, а хотілося б кілометри. 100%. А що до росіян? Чи спостерігається якась певна активізація конкретно на фронті? Можливо, є певні якісь там перехоплення їх розмов? Який настрій, на що вони налаштовані в найближчий час і конкретно зараз? Які у них плани? Плани все такі ж, у них захопити Бахмут, мабуть, захопити Україну, якщо глобально говорити. Стоять в обороні, намагаються відновити своє становище, відновити контроль над тими позиціями, які втратили останнім часом. Намагаються провести ротацію, підтягнули резерви, але так якось воно в них не дуже все це виходить. Але взагалі, знаєте, я вам так скажу, що я останнім часом, де і не останнім часом, всю війну намагаюся з їхніми планами не рахуватися. І не дуже про це думати, не дуже зважати. Так, як оперативна інформація з перехоплень, там, що вони, як вони будуть рухатись, куди, так, це цікаво для того, щоб протидіяти. А глобально нам важливіше думати про свої плани. А плани в нас тут такі, що хочеться війну пошвидше закінчити. Але закінчити її тільки у той спосіб, коли ми переможемо. 100%. Ми, знаєте, я це питаю для того, аби розуміти, ну, з ким маємо справу, щоб розуміти, в якому стані психологічному, мабуть, вони там знаходяться. Чи вони пригнічені, чи вони п'яні, дуже раді.
це потрібно розуміти. Можливо, для вас це якісь буденні речі, але я думаю, для наших глядачів оці деталі дуже важливі, бо коли ти не спостерігаєш за цим от прям 24/7, як це робите ви, то ці деталі допомагають дуже сильно вималювати всю картину того, що там відбувається. Що б ви сказали про тих росіян, які на вашому напрямку, з точки зору обладнання, професіоналізму і так далі, тому подібне, бо різні коментарі від військових чуємо, хтось каже, що десь там 50/50, десь професіонали, десь п'янчуги, десь 100% п'яниці там. От цікаво, що б ви сказали. Давайте по порядку. Щодо їх морально-психологічного стану. Морально-психологічний стан у них зараз поганий. Вони потерпіли глобальні невдачі на бахмутському напрямку. Їхня бахмутська кампанія не вдалася. Бахмут не захоплено. На білому коні вони по ньому не катають. Тому, відповідно, цей факт, він завжди є гнітючим. Скажімо, невдачі і поразки, вони завжди є гнітючі для особового складу. Особливо на таких, це, мабуть, політично-стратегічний напрямок для Росії, бо вони ж його і через медіа також транслюють, як транслювали, принаймні, як місце, де вони досягнуть успіху. І уявіть собі, ті сили, які підвозять замість тих бригад, які ми вже частково знищили, і вони розуміють, що вони заходять на місце, де трапилася, можна так сказати, поразка, і, власне, це їх досить сильно деморалізує. Вони дивляться на тих своїх попередників, які виходять побиті звідти, і, ну, принаймні, логіка речей про це каже, і перехоплення про це каже, що вони заходять туди, знаєте, без якоїсь особливої надії. Плюс слід розуміти, що ми постійно їх тримаємо під досить жорстким контролем, як засобів спостереження, так і засобів ураження, починаючи від великих калібрів 203 піону, закінчуючи скиданнями ВОГів з безпілотників. Тобто їм ні вдень, ні вночі можливості відпочивати ми не даємо, фортифікації будувати ми можливості не даємо, логістика у них порушена, поганий у них морально-психологічний стан. Якщо казати про сили, проти яких ми маємо справу, ну, тут головне, що треба завжди тримати в голові, що не можна недооцінювати ворога. Є у них різні, є у них і спеціалісти, є у них і гарні спеціалісти, але навіть гарні спеціалісти, їхні можливості, вони множаться на ту тактику і стратегію, яку використовує команда. А ви ж знаєте, як вони люблять кидатися м'ясом, їздити колонами і пускати піхоту на м'ясо, і кращих, і гірших, у них там ніби як не дуже розбираються. Тому я так скажу, професіоналів у них вистачає, думати, що ворог слабкий, не можна, краще думати, що він занадто сильний, а потім розочаруватися, побачивши, що він слабкий. Але і п'янчуги є, звичайно, не без цього, і зеки тут є, взагалі тут прямо росіяни на будь-який смак і колір. От, так, як і техніка, і озброєння. Тому різне є, але загалом ворог ще, як ви знаєте, говорити військовою мовою, загалом ворог ще боєздатності не втратив. Але ми над цим працюємо. І я, і наша команда, і я думаю, від всіх українців вам дякую за те, що ви робите. Ну, і наостанок, знаєте, таке цікавить питання. Росіяни там роблять оці ПСО, інформаційні вкиди. Вони, не знаю, на кого розраховані, бо вже, ну, там, якась адекватна людина, якщо може там 2 плюс 2 скласти, вона розуміє, що це все брехня. Ну, можливо, ця інформація розрахована на цивільних, можливо, на військових. От я у вас як у військового запитаю, як наші військові ставляться от до цих російських новин, які кажуть, що щось трапилось з паном Залужним, з паном Будановим, що там вже 100 мільярдів операцій зроблено на мозку і так далі, тому подібне. Взагалі-то ця інформація до вас доходить? Якщо доходить, як її сприймають ваші побратими і ви, зокрема? Я намагаюся не моніторити російське інформаційне поле, в принципі, як і українське і міжнародне, намагаюся концентрувати всю увагу на тій зоні відповідальності,
яка у мене є, на тому відрізку, де ми працюємо. Вірю, що це такий, знаєте, шлях до перемоги, якщо дуже гарно виконувати свої обов'язки, і кожен буде так робити. Але брехати не буду, якісь доходять, знаєте, буває, зайдуть товариші, щось розкажуть, буває, десь щось почуєш. Ну, смішно. Я вже навіть не знаю, це гумор такий в них, чи у них там мозок витік через вуха, чи що з ними там відбувається. І, звичайно, ніхто до цього не ставиться серйозно. Хтось сміється, хтось когось це дратує. Ну, здебільшого люди над цим сміються, над недолугістю самої технології і тої інформації, що і як подається. Ну і, звичайно, дуже смішно сміємося над тими людьми, хто це все споживає. Я гадаю, що вся ця пропаганда, вона виготовляється виключно для внутрішнього російського ринку, тому що, правильно ви кажете, мінімально притомна людина, мінімально освічена, яка може порахувати 2 плюс 2, зразу зрозуміє, що це бред і чистої води інформаційна війна. Тому якось так. Не дуже в росіян виходить. Якщо вони хочуть на нас цим впливати, то в них не дуже виходить. Давайте так підрозуміємо. Ну, саме таку відповідь, якщо чесно, я від вас очікував почути. Нічого не виходить, я так розумію, кардинально серйозно у них на полі бою чимось здивувати. В інформаційному просторі теж саме. Ну, я думаю, нашим глядачам теж приємно знати, що навіть якщо до вас ця інформація доходить, що ви ставитесь саме так, ну, а інакше і як, і ніяк не може і бути, мабуть. Пане Миколо, я вам дякую за те, що ви знайшли час і долучились до нас, розповіли цю інформацію. Бажаю вам гарного вечора і перемоги нам усім. Дуже вам дякую. До побачення. Дякую. Микола Волохов, позивний Абдула, командир підрозділу ТЕРА, долучався до ефіру 24-го каналу. Ну, а з вами працював я, Владислав Новіков, та вся команда 24-го. Я нагадую, що ми продовжуємо тримати руку на пульсі, і далі доєднаються мої колеги, які допоможуть вам розуміти те, що відбувається, і, звісно ж, будуть казати свіжу інформацію. Слава Україні, героям слава, до зустрічі.